вітаю вас, шановні друзі. В ефірі «Діловий тижневик». Сьогодні до нашої студії ми запросили депутата Херсонської міської ради Юрія Рожкова. Вітаю вас. Доброго дня. Ми дуже раді, що от на початку весни саме ви прийшли до нас, адже завжди ви демонструєте позитив. І все, що пов'язано з вами, воно дає такі хороші результати. От хотілося б, щоб і в нашій громаді, в Херсоні, нарешті з'явилися позитивні зрушення і позитивні новини. Чи можемо сьогодні про них говорити? Приміром, таке болюче питання, як транспорт. Да, дуже дякую вам за добре привітання. І дійсно, я сьогодні хотів привітати всіх наших херсонців з початком весни, тому що, якщо, можливо, на вулиці ще трошечки зимно, але вже весна. І дійсно, весна – це початок великих робіт. Да, ми повинні звернути увагу на наше місто, в якому стані воно зараз знаходиться. І ми всі побачили, як було важко в цю пандемію, в цей карантин їздити на нашому транспорті. Тому зараз проведено в міській раді дуже багато таких нарад. І, наприклад, ми підняли тему кредиту ЄБРРу, який було виділено на покупку нових тролейбусів. Ви, мабуть, городяни за це знають. І ви знаєте, ми трошечки передивилися у цей напрямок, тому що ми знаємо, що у нас зараз до Херсона приєднались такі території, як Зеленівка, Антонівка, Садова, Степановка, Камишани. І ми розуміємо, що тролейбус туди ніколи не піде, тому що немає дротів і так далі, і так далі. Тому було розглянуто, щоб відсоток у цих коштів, які є в гранті ЄБРР, були направлені на покупку тролейбусів, які мають вільний ход на акумуляторах. Для того, щоб вони могли знімати оці з дротів, сходити і їхати, наприклад, там 20 кілометрів без струму. Як автобус просто, так? Так, так. І це дуже важливо, тому що тролейбус, він є великий, він є дуже нормального розміру. А селища, ми знаємо, такі як Зеленівка, як, наприклад, Степанівка, Камишани, це великі. Там багато людей живе, Антонівка. І ми повинні дати можливість людям, щоб вони робили менше пересадок. Також в цій програмі приїжджали люди нам, зараз ми вивчаємо досвід, приїжджали нам зі Львова, з Харкова, і ми вивчали, як вони там почували працювати над єдиним квитком, для того, щоб людина, яка сідає там в Зеленівці, могла доїхати до центру і так далі, навіть зробивши 2-3 пересадки, але сплачуючи тільки один раз. За термін поїздки. Це такий європейський досвід, так? Так, так, так. Також ми затронули, це у нас є електротранспорт, також ми затронули проблематику наших маршрутного транспорту. Ми розуміємо, що сьогодні увесь, можна сказати, десь 90% це є власний транспорт по місту. І ви знаєте, ніяк у ці останні роки не можна було знайти консенсусу між приватними перевізниками і між владою. Чому? Тому що, наприклад, люди хочуть їздити, щоб ціна була як можна нижче, а перевізники хочуть, щоб вище. Тому вони, наприклад, їздили там до 20-ї години, а до 23-ї, до 24-ї молодь гуляє, молодь хоче приїжджати також ціна додому. Ціна вище, а якості, скажімо, м'яко кажучи, ніякої. Дійсно, так, да, немає. І ми повинні зараз подумати, як нам зробити, щоб усім було вигідно і було зрозумілим якимось підходом і підходити до цієї проблематики. Тому ми провели переговори і круглі столи з нашим приватним бізнесом по перевізникам і розробляємо зараз таку програму, наприклад, щоб сьогодні немає коштів купити, ми перерахували, що десь для того, щоб перекрити нормально місто, нам потрібно десь мінімум 100 автобусів. 100 автобусів, і зараз ми хочемо підписати контракт з нашим університетом технічних, у них є кафедра по транспорту, і вони зараз хочуть переглянути усі маршрути. Логістику. І так перерахували, наприклад, що десь біля 12 нових маршрутів якісно ми можемо покрити все наше місце разом з тими регіонами, які додавалися, от ми кажемо, передмістя Садова, Антонівка, Зеленівка і так далі. І для того, щоб не було великого навантаження на бюджет,
тому що 100 нових автобусів, там десь кошті від 85 до 140 тисяч доларів коштує цей автобус. Але ми хочемо, щоб автобуси для громадян вже були з підножками для інвалідів обов'язково і з кондиціонерами, тому що ми півдневе місто і влітку дуже спекотно. Тоді ми можемо відмовитися від таких несучасних маршрутних. Так, і бізнес також, ці приватні перевізники також кажуть, ми згодні на це, але давайте будемо працювати, зрозуміло, що було для двох сторін. Якщо ми, наприклад, і ми так порахували, що місто сьогодні може купити десь до 50% у цих автобусів, наприклад, 50 автобусів, а приватні перевізники також сьогодні готові купити нові автобуси. Там, наприклад, якщо там 5 перевізників, вони купують по 10 автобусів, і це є 50 автобусів сучасних, але вони кажуть, нам же ж, ми ж будемо ці автобуси брати в кредит, тому, будь ласка, дайте нам гарантії, щоб ми мінімум 5 років могли їздити і відпрацьовувати ці кошти, тому що потрібно сплачувати кредити в банку. Чи не підвищиться ціна у зв'язку з цим в кілька разів? Ви знаєте, ні. Це ми сьогодні розуміємо, що техніка, яка є нова, є сучасна, вона вже більш економна, вже нові технології. Або і ми з вами, на жаль, іноді, особливо це влітку, коли ми їдемо по центру і вдихаємо ці вихлопи дизельного газу, це нерозумно. Екологія, звичайно. Тому це ми потрібні з усіх мати, боків це добре. Ми повинні мати автобуси Євро 5, тому що це екологія, ми є півдневе місто, ми є курортне місто, і ми повинні все зробити для того, щоб знайти оце порозуміння, тому що сьогодні приватні перевізники дуже бояться, що ми заведемо якісь з інших, з Дніпропетровська або з Києва, там більше коштів. І перевізники готові купити 100 автобусів, прийти на Херсонь, але тоді ми подвінемо наш приватний бізнес перевізників, ми повинні в першу чергу думати за наших громадян, за наших херсонців, тому що вони саме сплачують податки в Херсоні, а дніпропетровці, наприклад, як фабрика, вони сплачують не в Херсоні податки, а у себе. Тому ми повинні розмовляти, ми повинні знаходити консенсус для того, тому що люди нам довіряли, коли йшли на вибори, і ми повинні також звертати увагу. Це хороша новина. Ми знаємо, в Європі взагалі такого поняття маршрутних маленьких таксі таких немає. Великі автобуси саме з єдиним квитком. Це вже в Херсоні буде європейський такий досвід. Так що напрямок у нас такий вектор, ми рухаємося в цьому напрямку. Це добре. Ірина, відомо, для того, щоб розвивалася будь-яка територія, необхідно наповнення бюджету. Скажіть, будь ласка, у цьому напрямку чи є якісь зрушення, новації, поліпшення? Дуже відстаємо від таких міст, наприклад, як Львів, Чернівці, Чернігів, Житомир. І ми вивчаємо зараз швиденько досвід для того, щоб не зробити ті помилки, які робили вони, щоб нам за термін часу зробити рухів, як можна, таких з великим КПД, скажімо так. Да? Ми зараз розуміємо, що нам повинно привести наше хазяйство міське в нормальні рамки. У нас сьогодні немає генерального плану. Ми не розуміємо, хто сплачує податки на землю, які підприємці, які не сплачують. Ми пригласили людей з Києва, з Чернігова, вони приїхали і зробили нам презентацію, як вони бачать зробити оцей генеральний план, для того, щоб ми бачили, хто сплачує податки на землю, хто не сплачує, хто сплачує на нерухомість, хто не сплачує. Вони нам розказали, що зараз є така технологія, дронами знімаються, наприклад, є якийсь квартал, його знімають з одного боку, з углу, з другого боку. Ми можемо бачити, скільки поверхів є, який будинок. Тому що сьогодні є закон, якщо у вас там до 250 квадратів метрів приватний будинок, ви сплачуєте одну ціну на нерухомість. Якщо у вас вище, то більше. Тому завдяки цьому я вважаю, і як ми з хлопцями поспілкувалися, що податки на землі можуть збільшитися не для кожного підприємця, а в цілому, хто не сплачує, то в міський бюджет ми можемо збирати десь 3 рази більше. І хочеться звернутися також до усіх інвесторів, які сьогодні є в Україні, які є за кордоном. Ми дуже чекаємо вас в Херсоні. Приїжджайте до нас, звертайтесь до мене, звертайтесь до міського голови, звертайтесь до заступників. А, до речі, звертаються?
Чи цікавить Херсон інвесторів сьогодні? Ви знаєте, на жаль, за останні там 10 років Херсон в такому, знаєте, червоному списочку, да, що ми не дуже йдемо на зустріч інвесторам. Тому ми сьогодні відкриті, сьогодні ми хочемо разом підняти місто, тому що у нас є дуже яскраві парки, але вони в такому дуже недоброму стані. Ми зараз хочемо також переглянути і завозити інвесторів, щоб наші парки зробити магнітами, які є перед нашими чорними узбережжям морів, щоб люди, які їздять з України, з усієї, з Білорусі, заїжджають до Херсону, і ми повинні мати якісь такі родзинки, да, у себе в місті, для того, щоб людям було цікаво їхати на морі і заїхати обов'язково в Херсон. А от взагалі, чи буде змінюватися екстер'єр міста, адже ми знаємо чимало пам'ятників таких у нас культури сьогодні у занедбаному стані. І якщо ті неефективні, скажімо, власники, які мають ці будівлі, от на них буде такий вплив? Як змінюватиметься обличчя Херсона? Да, зараз дуже йде велика перипетія. Наприклад, там є у нас центральні вулиці, вулиця Ушакова, є вулиця Перекопська і так далі. Да? 200 років Херсону, то багато підприємців хочуть викупати там землі. І вивчивши досвід як європейських міст, так і українських, то нам не радять продавати землю, яка є на цих центральних вулицях, тому що, як ви кажете, підприємець потім вже на свій досвід вирішує, який будинок потрібен бути, тому що він є вже власником землі. Але ми розуміємо, що є історія. Є у нас краєзнавчі музеї. І коли ми ходимо в ці музеї, ми бачимо, яке у нас було яскраве, дуже таке місто, да? В якому кольорі були будівлі. І ми повинні привести наше місто, оце в первозданне становище, як це було раніше, як це планувалося. Ми повинні розуміти і дати посил, тому що ми є місто моряків, так? Ми повинні давати пошану нашим морякам, тому що вони привозять сюди кошти, вони працюють в морях, але повертаються. Ми маємо тут навчальні заклади високого рівня. Тому ми повинні зрозуміти, що еліта міста повинна пишатися, що вона живе в місті. Ми повинні дати оцей посил, ми повинні зустрічатися. Ми сьогодні, у нас буде нарада з меншинами міста. Ми ж інтернаціонально, у нас до 130 різних національностей. І ми повинні... І вони дуже активні, до речі, ці, їх можна залучати в розбудову Херсона. Так, правда? У нас дуже така яскрава, енергічна молодь. Але, на жаль, що до цього ми не використовували оці гормони, знаєте, молоді, ми повинні давати їм шанс розвиватися, щоб вони розуміли, що вони потрібні саме в Херсоні. Великі надії, коли відбувалися вибори, покладали на вас, на нових депутатів, які прийшли, на міського голову. Але сьогодні люди обурюються, кажуть, вже 4 місяці минуло, ми не бачимо таких наочних змін. Дороги у такому стані, як були, так і залишаються, і багато інших питань. Ви знаєте, що ми ж перейняли місто в якому стані і перейняли його взимку. Потрібно було прийняти бюджет, потрібно було міському голові Ігорю Калихаєву прийняти заступників по різним напрямкам. І дійсно, якщо б ми ремонтували, зараз у нас була нарада по ремонту доріг, покрівлі, яка є у нас у місті, ми бачимо дуже багато дірок цих вже є, тому що дороги до цього ремонтувались неправильно, вони не враховували, що, наприклад, якщо зерновоз їде по Кременчуцькій і повертає на Перекопську, то там є дуже велике навантаження на асфальт. Під асфальт ми повинні були клати спеціальні сітки, які укріпляють ці міста, але це не робилося. Тому зараз з цими урахуваннями вже весна, потрібно буде плюсова температура. Якщо б ми почали робити ці ремонтні роботи взимку, яка мінусова температура, то ми б неякісно це зробили. Тому що ми вітали вже, слава Богу, у нас є весна. Я думаю, ще пару тижнів буде вже
плюсова температура, тому що вночі ми ще бачимо десь там мінус 3, мінус 4, це є не дуже добре для асфальтового покриття. Скоро ми почнемо відпрацьовувати дороги і дійсно є гаряча лінія, щоб люди зверталися, але ми хочемо це привести до цифрування всіх дорог, всіх ліхтарів, щоб це було в графіки, як, можливо, буде наступна передача, ми розповімо нашим громадянам, як ми хочемо рухатися в цьому напрямку, як це всі відділи, комунальні підприємства будуть відпрацьовувати для того, щоб громадянам було цікаво і дуже швидко ремонтувати якісь пориви або ліхтарі. Тому дуже багато програм, і я завдяки... І прямий зворотній зв'язок, так? Так, я завдяки залюбки приходжу до нашого каналу «Твій плюс» і буду розповідати нашим громадянам, які у нас напрямки, які плани, і дійсно, щоб вони нам допомагали. От, наприклад, до мене звертається дуже багато керівників ОСББ. Ну, і у нас проблематика наших громадян – це що? Це транспорт, це дороги і це сміття. Так, ми бачимо, скільки сміття зараз, і воно не вивозиться, можливо, тому що люди. І коли ми зустрічаємося з нашими квартальними, і в основному там в приватних секторах, да, то не усі люди мають договір на вивіз сміття. І люди кажуть, ви знаєте, а у нас немає сміття, ми не будемо викидати. Ну, ми ж розуміємо, що якщо людина живе, то сміття звичайно, є. Це да. Взагалі, і я вважаю, що от ми зараз ведемо такі перемови з квартальними, що кожна людина повинна мати контракт на вивоз сміття. Міський голова зустрічається зараз багатьма, я знаю, приїжджали і турки по поводу будування сміттєпереробного заводу. Ми повинні це розуміти, що це катастрофа екологічна, і ми повинні ті сміттєзвалища, які у нас сьогодні є, вже переробляти. У нас там на багато років вже цього сміття є для того, щоб цей завод працював. Цей завод не буде десь в центрі міста, або там близько, десь біля там, де але люди мешкають. Сьогодні це дійсно така він буде просто за містом. Да. І ми це зараз дуже сучасна технологія. Ми дивилися це сміттєпереробні заводи. Там йде тільки пар, йде, тому що там дуже велика кількість угольних цих фільтрів. Вони все сміття оставляють, там залишається тільки. Скільки років точаться вже розмови, може нарешті станеться і така вже новація. Юрій Геннадійовичу, от зараз відбувся такий всеукраїнський форум «Україна-30», в якому під головуванням президента України, прем'єр-міністра, вони говорили про те, що в Україні зараз відбувається така значна реконструкція, модернізація, велике будівництво. Державний фонд регіонального розвитку теж підтримує території. От як Херсон співпрацює і в цьому контексті саме великого будівництва. Да, знаєте, я також вхожу, ну, дякую обласній адміністрації, то, що вони мене долучили до цієї групи фонду ДФРР. Ми вирішуємо, збираємося, які є у нас найбільш сучасні, найбільш такі технології, і яка у нас основна потреба є в місті. Да? Зараз, коли у нас була нарада, ми підтримали, у нас є школа на Сухарному, 5-та, і там, знаєте, котлован, садочок, ми потрібні, там дітям нема куди йти. На жаль, останні 20 років нічого не будувалося, тому виділені кошти на ці садочок з фонду регіонального розвитку. Також ми провели там перемовини з обласною адміністрацією і міською радою, і ми зараз боремось на тому, щоб ми добудували цей садочок. Там потрібно десь порядка 17 мільйонів, 8 мільйонів є ДФРР, і хочемо проговорити, щоб 9 мільйонів це було з міського бюджету. І я, ну, вважаю, що ми повинні добити цю тему, тому що діти повинні розвиватися, ми повинні мати сучасні технології в наших школах і садочках. Тому що, знаєте, молодь дивиться десь у Європі, каже, що там краще. Ні. Ми повинні зробити, що у нас добре. І сьогодні також йде така робота з народними депутатами, вони також розуміють, у них є соцеконом, ну, я так називаємо, кошти, які їм виділяються на роботу в регіонах, і ми хочемо мати оце співфінансування. Також у нас є 35-й садочок, можливо, знають, на Степана Разіна, там у нас є басейн.
але вони, він заброшений, зараз не працює. Там є арка, дуже, дуже така піраміда, і ми повинні також відремонтувати. У нас зараз в місті 3 садочки, які мають басейни, але вони, на жаль, не працюють. Ми повинні все зробити, щоб дітей в садочках навчати плавати. Дякую, Юрію Геннадійовичу, за те, що прийшли. Про цікаві ідеї, які розповіли, я думаю, що теж порадує і наших телеглядачів. Кажуть, світ належить оптимістам, а песимісти – просто спостерігачі. Ми з вами точно оптимісти, так віримо в те, що Херсон буде змінюватися на краще з такими активними депутатами. І ми про це обов'язково будемо розповідати у наших наступних програмах. Дякую вам щиро. Дякую вам, так. Дякуємо вам, шановні друзі. Сьогодні в ділому тижневику був депутат Херсонської міської ради Юрій Рожков. До наступної зустрічі в ефірі.